А от житель Торонто Хуан Ортіс обліпив собі бджолами голову і просидів так 61 хвилину. Чоловік каже, що примусити комах спокійно сидіти на голові було нескладно. На маківку сміливці посадили бджоломатку, а решта смугастих розмістилися навколо неї. Вкрили комах і обличчя відчайдуха, а щоб канадійцеві було чим дихати, у ніздрі він вставив спеціальні трубочки. Досягнення чоловіка внесли до книги рекордів Гіннеса. Результат попереднього рекорду він покращив на 7 хвилин.